Перша ліга, група А. Можна визначити, що Хуст і Нива Тернопіль, які зустрічаються між собою сьогодні, тут стартували в сезоні з поразок. З поразок з однаковим рахунком 0-1. Десь ці поразки були насправді зовсім не по ділу, десь, можливо, несправедливими можна їх назвати, але є, що є. Поки що без забитих голів і, відповідно, без залікових очок у цих команд. Тим не менш, повторюсь, сезон лише починається і все можна виправити, до всього можна дійти. Одразу в атаку пішла команда господарів і на 7-й секунді Грицак завдав удар по воротах. Не сильний удар у Назара вийшов. Відповідь Ниви, м'яч у сітці на 9-й хвилині. Отак, отакий старт. Я сподіваюся, ви встигли зреагувати на моє питання. Перший гол Нива Тернопіль у сезоні першої ліги. Команда відзначається першим голом. Ще раз дивимося. Хороший розіграш був. Тернополяни у цій атаці запропонували щось надзвичайне. Так, вийшла комбінація через 2 на 3-го із входженням до штрафного, із проникливою передачею до штрафного майданчика. Футболісти Хуста так і не зреагували на цей розіграш суперників. І врешті-решт пропустили атаку, а разом з тим і м'яч у свої ворота. Відповідь, стрімка відповідь. Хуста одразу, тут хороший удар по воротах, відскок від газону і м'яч пролітає повз. Ух ти, який момент! І 2-0! Вкрай невдало грає зараз Хуст. Просто жахливо, просто колосально, провально у власному штрафному майданчику. Після розіграшу стандарту Нивою. Різник проривається, Різник Вічнавіч виходить, Попович рятує, але знову дуже невдало грає Кузубенко і це призводить до великих проблем. Можливість пробити зі штрафного. Ух ти, який момент, як у сітці, 1-2. Просто м'яч відіграє. Так, ну слухайте, тут 19-й номер бив по воротах Ігор Гук. Вигадливий розіграш насправді. Це Гук. Автор голу Ігор Гук. Лівий захисник, 19-й номер. Він зачепив м'яч, спрямував туди ближче до дальньої стійки і зробив рахунок 1-2. Хороший момент у Хуста! 2-2! 2-2! Хуст перемикається з режиму уповільнення, починає грати у футбол і просто, здається, шокує своїх гостей з Тернополя. 2-2. Дивимося за подачею. Навіс на дальній удар. М'яч лягає на сітку зверху. Кидання з забокової лінії. Боротьба за м'яч у штрафному. І цей час лунає свисток про завершення першого тайму. Результативний тайм від Хуста та Тернопільської Ниви. 2-2 рахунок. Пані та панове, ми повертаємося до Хуста на Закарпатті і будемо стежити за другим таймом матчу другого туру у першій лізі групи А між Хустом та Нивою з Тернополя. Момент! І Нива забиває третій гол на 50-й хвилині. 3-2! Андрій Різник, хто ж як не він, забиває Різник гол. 3-2! Нива забиває третій. Я вам говорив, я обіцяв, що ще голи будуть. Дивимося за розіграшем стандарту. Подача на дальню. Удар! Стійко! І м'яч прилітає до рук Жупанського. Зараз було дуже небезпечно. В атаці Нива. Можливість для завершального удару. Є удар по воротах. Попович тягне. Удар ще! Браво!
зараз момент. Жупанський тяне. Марко Кицуно війшов у гру під восьмим номером. Дали пробити, забули всі про Ігоря Гука. Лунає фінальний свисток. Євгенія Калиниченка вітаємо із першою перемогою на посаді головного тренера Ниву Тернопіль. Його команда здобуває 3 очки.